Збірна України повернулась з зимових юнацьких олімпійських ігор. Змагання, що впродовж 13 днів проходили у швейцарській Лозанні, стали для наших молодих олімпійців по-справжньому тріумфальними. 4 завойовані медалі – найкращий результат за всю історію. Золото та срібло у хокеї 3×3, а також 2 бронзи у фігурному катанні та фристайлі. У Борисполі українську команду зустрічали як героїв. Дуже радий, що всі так вболівали за мене, чесно, дякую вам всім. Коли стрибав заключний свій стрибок, третій, вже нічого, ніяких нервів не було, тому що ти або робиш це і стаєш на п'єдестал, або нервуєш, переживаєш і провалюєш свій виступ. Для юної майстрині шорт-треку Тетяни Зарванської змагання не стали тріумфальними, однак дівчина зазначає, що здобула безцінний досвід. Мне очень понравилась наша олимпийская команда, особенно представители прыжков. Я очень вдохновлена их спортом стала. В соревнованиях я выступила не очень, но я все равно довольна собой, так как рекорды. Это большой опыт был для меня. И жалко, конечно, что не попала в 16 лучших, чтобы бежать эстафету. Но все равно я очень довольна. Наших юних олімпійців зустрічало чимало людей. Серед них був і олімпійський чемпіон Пхьончхану з фристайлу Олександр Абраменко. Я считаю, что это, как можно сказать, подготовка к взрослой жизни, так сказать, к Олимпийским играм. Для них это немаловажно. Они могут попробовать свои силы среди таких же юных спортсменов и рассчитывать свои силы уже на будущее. І знати, к чому стремитися можна. Відчути смак дорослої олімпіади ці хлопці та дівчата, яким зараз по 15-18 років, зможуть вже досить скоро. У 2022-му її прийматиме Пекін.